20 дронів Mavic 3T, придбаних за кошти міського бюджету Рівного, вже передані військовослужбовцям. Отримали їх бійці трьох бригад. Передали 104-й бригаді 10, потім передали 5 спецпризначенцям, передали 2 головне управління Національної поліції і також передали 3 – це Національна гвардія. Так. Це всі рівненські бригади. Дрони з тепловізором виконуватимуть завдання на різних напрямках. Зокрема, 104-та бригада ТРО частину бойових пташок спрямує на південні рубежі, іншу – на східні. Ситуація така, що Збройним силам України сьогодні потрібно все, от тотально все. Ми маємо потреби на 360 градусів, але одним з пріоритетних потреб є саме дрони. Сьогодні ми отримали Mavic 3T. Вони надзвичайно необхідні для того, щоб зупиняти накопичення ворога на ділянках, з яких він потім здійснює штурми. Додатково місто закуплятиме за бюджетний кошт рації для військових та антени для них. Напередодні було оголошено конкурс. Роздумують також над придбанням старлінків для захисників. Там іде сума, здається, біля 3 мільйонів, одна і інша там іде на самі рації, вірніше на самі антени, там іде 1 мільйон чимось. Окрім допомоги військовослужбовцям, депутати Рівнеради розглянули низку земельних питань. Зокрема, міські обранці не підтримали продаж ділянки біля Палацу культури і спорту «Хімік» в мікрорайоні «Ювілейний». Придбати територію хотів «Рівнеазот». Жоден з депутатів не проголосував за цю пропозицію, зберігши ділянку для міста. Раніше частина громадськості побоювалася, що на місці «Хіміка» виросте чергова багатоповерхівка. Під час засідання сесії Рівнеради по всій Україні оголосили повітряну тривогу, тому депутатам доводилося ставити на паузу розгляд частини питань. Микола Брижицький, Аліна Літвінчук, Вячеслав Мельник. Випуск новин.